Кабінет міністрів через погіршення ситуації з covid 19 запроваджує локдаун з 8 по 24 січня 2021 року. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час сьогоднішнього засідання уряду. Під час локдауну буде заборонено працювати салоном краси фітнес-залам, басейнам, продовольчим і непродовольчим ринкам, а також торгово-розважальним центрам, закладам громадського харчування, крім роботи на винос та доставлення. Не можна буде проводити масові заходи та відвідувати заклади освіти, крім дошкільних та спеціальних закладів. Разом із тим дозволяється працювати супермаркетам, аптекам, банкам, поштовим відділенням і готелям.